Архітектура, пейзажі, різні пори року, події та настрої. І, звісно, нікуди без міні-скульптурок Ужгорода. Біля 200 фотографій на різну тематику про головне місто Закарпаття надрукували у фотоальбомі. До нього увійшли роботи 28 фотографів, серед яких не тільки професіонали своєї справи, а й аматори. Самі ж світлини з об'єктивів не тільки фотокамер, а й мобільних телефонів. Координатори проекту отримали так багато фото, що наразі важко підрахувати їх загальну кількість. А от відбирали за принципом якості та цікавості. Часом доводилося і самим брати до рук фотоапарат і поповнювати колекцію. Ми умовно поділили всі роботи на 5 логічних таких розділів. Після того ми побачили, якийсь розділ більше, якийсь менше. Щось ми забирали, щось додавали. Це був такий досить цікавий творчий процес. Потім ми побачили, що чогось нам не вистачає. Тоді я брав камеру і йшов до знімав якісь моменти, якісь деталі. Потім ми ще шукали якісь роботи. Працювали над фотоальбомом понад півроку. І найголовніше, що хотіли передати представники робочої групи, це любов до свого міста. І мені здається, в цьому головна її суть. Це є такий символ любові до міста, символ любові до його вуличок, до його людей, до тих, хто йому створює. Одним із учасників фотографів є Андрій Черняхов. Він надіслав 40 фото, з них 5 надрукували. Я гуляв з собачкою і вирішив сфоткати. Це весна? Так. Це весна. А скільки років фотографії? Ці вже десь теж 3 роки. Теж ранку гуляв з собакою, десь 6 ранку. Чоловік зізнається, що вирішив взяти участь у конкурсі, бо любить своє місто. І перш ніж надсилати фото, радився з дружиною. Каже, надзвичайно приємно, що саме одна з його робіт стала обкладинкою фотоальбому «Вечірній Ужгород». Цій світлині біля 3 років. Фотографія зроблена зимою 2014 року. Ми з жінкою гуляли вечором по городу. Попався красивий ракурс, кадр, та й вийшла дуже, дуже гарна фотографія. Є такі ностальгічні емоції, бо там в кадрі є будівля фізфаку. Я там навчався. Ну і дуже гарне світло було той час, чуть-чуть туманчик був. Основна ціль фотоальбому – показати сучасний Ужгород. Тут вже є світлини відреставрованого совиного гнізда та нові замкові сходи. Замовником альбому є міська рада Ужгорода. Тому наразі вирішують питання, як громадськість зможе ознайомитися з ним. Це такий презентаційний варіант, а ми зараз розглянемо можливість щодо заключення угоди з редакцією або з видавництвом, наприклад, патент чи з видавництва Закарпаття, чи з іншою організацією, яка зможе його випустити для того, щоб вже можна було його придбати в кіосках, в бібліотеках. Всього тираж фотоальбому нараховує 500 примірників. Після презентації по одному з них отримують і самі автори.